Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні вночі сталася диверсія на складах артилерійського озброєння у Харківській області. І сьогодні тисячі рятувальників, військовослужбовців рятують життя місцевих мешканців, рятують нашу рідну Харківщину. Це диверсія, те, що відбулося в Харківській області на складах артилерійського озброєння. Але не менша диверсія, коли в парламенті сидять величезна кількість людей із кількома паспортами, крім українського. Тому що коли ви, шановні колеги, набували депутатського мандату і складали присягу, ви клялися на вірність українському народові. У мене питання, якому народові ви служите, коли у вас по кілька паспортів у матні? Коли ви тримаєте тут український паспорт, а про запас маєте російські паспорти, офшорні паспорти, ізраїльські паспорти і усі інші паспорти? Тому ми вважаємо, що перебування в парламенті депутат із кількома паспортами – це диверсія проти українського народу, це диверсія проти національних інтересів України. Саме тому ми так наполегливо вимагаємо, добиваємося прийняття закону про те, щоб народні депутати України добилися депутатського мандату, коли вони мають по кілька паспортів. Наша фракція зареєструвала відповідний законопроект. Порошенко вніс свій законопроект з цього ж приводу, визначивши його як невідкладний. 2 тижні пройшло, як президент вніс цей законопроект, і він досі не розглянутий. Чому? Тому що комітет під головуванням Григорія Немирі блокує розгляд цього законопроекту. Блокує навмисно, посилаючись, вигадуючи різні причини, навмисно блокує, тому що виконують вказівку, очевидно, Юлії Тимошенко, в якої друг газовий корупціонер Онищенко з 5 паспортами. І тому ви хочете заблокувати прийняття цього закону. Я вимагаю від голови Верховної Ради не принижувати ні себе, ні парламент. Ви кілька разів давали доручення комітету невідкладно розглянути цей законопроект. Винесли його на розгляд до залу, але його досі немає. Пане Голово, або ви даєте доручення, які виконуються, або самі зберіть комітет у перерві, проведіть його засідання і винесіть цей документ до залу. Українці вимагають, щоб народні депутати, котрі мають по кілька паспортів, склали депутатські мандати. Ті, хто блокує це прийняття закону, вони вчиняють диверсію в інтересах Росії. Вони вчиняють диверсію проти українців. Ми зламаємо вам хребет, а ми заберемо мандати в тих, хто має по кілька паспортів.